Надзвичайники перевіряють пляжі та акваторії річок. Раз на тиждень благодійники годують миколаївців курятиною з барбекю до 700 людей щоразу. Миколаївські музиканти збирають гроші для армії. 13 червня водолази Державної служби надзвичайних ситуацій в Миколаївській області обстежили берегову лінію та річку в районі пляжу Стрілка на наявність вибухонебезпечних предметів. Водолази виявили 4 касетні елементи від реактивних систем залпового вогню. Водолазами було вилучено касетний елемент 9М235 після обстрілів. Наступним водолази обстежуватимуть пляж в мікрорайоні Намив. Всі виявлені боєприпаси будуть вилучені та знищені у встановленому порядку. Нагадаємо, від 2 червня пляжі та прибережні зони у Миколаєві відвідувати заборонено. Таке рішення було прийнято виконкомом Миколаївської міської ради. Сьогодні близько 10 ранку зенітно-ракетний підрозділ повітряного командування «Південь» на Миколаївщині збив безпілотний літальний апарат російських військ «Орлан-10». За допомогою безпілотника ворог намагався вести повітряну розвідку, щоб зірвати контрнаступ Збройних сил України. Про це повідомляє служба зв'язків з громадськістю повітряного командування «Південь». Фото знищеного літального апарата у своєму телеграм-каналі опублікував начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Протягом доби з 12 червня у Миколаївській області війська Російської Федерації обстріляли громади Баштанського району. Вранці 13 червня вибухи зафіксували в місті Миколаєві. Про це повідомляє прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації. У Баштанському районі в день 12 червня були обстріли у Широківській громаді, пошкоджені житлові будинки, зруйновані фермерські склади. Тривають обстріли Березнегуватської громади. Внаслідок, за попередню інформацію, пошкоджені житлові будинки. За минулу добу на Миколаївщині поранено 19 людей. Дітей серед травмованих немає. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва. Внаслідок обстрілу пошкоджені соціальні об'єкти та житлові будинки, зруйновані фермерські склади. Станом на ранок 13 червня в миколаївських лікарнях перебуває 262 людини. Ще 51 отримала допомогу амбулаторно. Протягом доби 12 червня на території Миколаївської області зареєстровано 7 пожеж. 3 в житловому секторі, 2 на відкритих територіях. Ще у 2 випадках горіли автівки. Усі вони не пов'язані із бойовими діями. Одна з пожеж сталася в селі Новомихайлівка Новобузької ОТГ Баштанського району. Пожежа виникла у приватному будинку. По прибуттю на місце рятувальники з'ясували, що власник будинку палив у ліжку, внаслідок чого в одній з кімнат будинку утворилося щільне задимлення та загорівся матрац, постільна білизна, домашні речі. До прибуття рятувальників сусіди винесли із приміщення тіло загиблого 62-річного чоловіка. З іншої кімнати 70-річну жінку виніс рятувальник. Її госпіталізували. Пожежу ліквідовано на площі 5 квадратних метрів. Також виникли пожежі у приватних будинках в селі Курячі Лози Кривоозерської територіальної громади Первомайського району та у селі Велідарівка Єланицької територіальної громади Вознесенського району. Ці пожежі ліквідовано рятувальниками. Причина загоряння встановлюється. Стосовно пожеж автомобілів, в Інгульському районі міста Миколаєва горів автомобіль «Волга» ГАЗ-2401, а в межах Єланицької територіальної громади Вознесенського району автомобіль ВАЗ-2109. Рятувальники ліквідували пожежу на площах 15 та 4 квадратних метри. Через необережне поводження з вогнем горіла суха трава у селі Галицинове Галицинівської громади Миколаївського району. Пожежу ліквідовано рятувальниками загону місцевої пожежної охорони на площі 1 гектар. У селі Зайчівське Мішково-Погорілівської громади вогонь загасили рятувальники 1-ї державної пожежно-рятувальної частини на площі 300 квадратних метрів. Втрати російських військ станом на 13 червня. Особовий склад – близько 32 тисяч 300 осіб. Танки – 1432 одиниці. Бойові броньовані машини – 3492 одиниці. 718 артилерійських систем, 226 реактивних систем залпового вогню, 97 засобів протиповітряної оборони, 213 літаків, 585 безпілотних літальних апаратів, 178 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2460 одиниць, спеціальна техніка – 54 одиниці, 13 кораблів та катерів,
Збито 125 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Щотижня сотні миколаївців отримують допомогу у вигляді курятини барбекю з овочами. Влаштовують благодійні сніданки представники міжнародної організації допомоги Україні GIVUAO. Гроші для закупівлі продуктів надходять в якості благодійних внесків від небайдужих людей з різних країн. До 90 кілограмів курятини, салати, соління щоразу годують 600-700 людей. And we are an organization that goes door to door and tries to feed people that need help, people that are disabled, elderly people, single mothers. We have a barbecue here once a week. Цього разу влаштували додаткову акцію. Майже сотню містян попросили написати побажання для земляків. Ці картки поклали до повітряних кульок і водночас випустили їх у повітря. З надією, що їх прочитають, та це допоможе миколаївцям мужньо триматися. I chose Mykolaiv because it's close to the front line. There's people here that need help. You know, it's a small little city and I don't want people to forget about Mykolaiv. Mykolaiv is very important. You know what? And Mykolaiv stopping everybody right here. Nobody's getting through Mykolaiv. So Mykolaiv is a very, very important place. And you know what? And they're seeing some hard times here and we're here to help. Олексій працює у сфері реклами та маркетингу, але в нинішніх умовах відчуває, що треба робити більше, ніж зазвичай. Каже, Стів допоміг з мотивацією. Его мотивация – помогать людям. Первый раз, когда мы с ним проводили подобное мероприятие, единственное, ради чего уже стоило работать, он сказал так, что когда я вижу, когда дети улыбаются, это стоит любых потраченных денег. Пожалуй, я с ним согласен. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв. В Миколаєві евакуюють яхти, виводять їх з міст стоянки через обстріли. Процес узгоджується з військовими, тому що вихід на воду зараз заборонений. Пірс одного з миколаївських яхт-клубів – «Спарта» – яхта, яка брала участь у всіх регатах останніх років. Зараз стоїть без щогли. Судно сюди перетягнули з іншого місця. Капітан Даніло оглядає елементи кріплення, шкоти та фали. Ну, ми з більш обстрілюємо району, вирішили евакуювати яхту в більш безпечне місце. Тут прильотів було поменше, майже весь флот покрашив, ну, там, ну, в дырочку весь. Вирішив, що краще евакуюватися. Капітан іншого судна, яке одночасно тягнуло кілька бортів, Олександр Воронцов, каже, його катер раніше працював як судно для прогулянок. На ньому виходили містяни, гості міста з екскурсоводами. Зараз призначення змінилось. Зав'язавши навісімку, Олександр показує, як кидав трос для буксирування. Прив'язуємо буксировочний кінець і швартовочний ми кидаємо на судна. За один захід можна взяти на буксир до 10 яхт. На даний момент топлива, звісно, да, розход більше, але ми не вважаємо топлива. Саме головне – безпечність екіпажа і безпечність лодок, які ми буксируємо. Без щогли, з щоглами, дерев'яні, на воді, а пластикові навпаки дістають на суходіл. Робота яхтсменів триває попри обстріли. Осередком яхтсменів було таке заснована така, ну, пропозиція. Була для того, щоб ті матеріальна частина яхти, які збереглися в доброму стані, щоб надати їм допомогу евакуювати у більш небезпечні місця, щоб їх зберегти і не підвергати їх опасності. Все в узгодженні із тими, хто береже акваторії від ворога. На даному етапі всі переміщення по воді у нас запрещені. При острій необхідності ви можете підійти до коменданту і попросити розрішення на окремий переход. Але потрібно чітко сформулювати, зачем він потрібен, з якої точки, в яке час, скільки буде судів і обозначити себе так само якими-то цвітами определеними, щоб з берега можемо наблюдати. Моряки один одного не полишають ані під час штурмів, ані у скрутний час, говорить Олександр Воронцов. Олександр Гордієнко, Марія Савицька. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Це другий концерт гурту «Крила» в Миколаєві з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вокаліст Олександр Плюснін розповідає, майже три місяці до 15 травня музиканти не збирались разом навіть на репетиції.
Як мінімум це страшно, як максимум то не етично з погляду того, що кожен день в нашій країні гинуть люди, і це дуже боляче. І я більше навіть скажу, що я навіть для себе не співав і не займався майже 2 місяці. Тому мені було дуже важко набрати форму якусь, хоча б щоб прийти на репетицію. А вже за 9 днів музиканти дали перший після повномасштабного вторгнення концерт. Колегіально вирішили, що своєю творчістю допомагатимуть Збройним силам України. Гроші від другого концерту, який відбувся 11 червня, так само передали військовим. Ми зібрались на одну репетицію. Нам вистачило часу, щоб підготуватися до цього концерту. Дуже важко було. Перші дні навіть мовою не було, щоб гітару взяти в руки. І потім якось сили з'явилися, і ми себе пересилили. Думаю, треба жити далі і наше місто підтримувати, наших людей, військових. Ми всі кошти, які ми збираємо на концертах, на відпродажу своєї атрибутики, ми збираємо потрібну суму і купляємо все необхідне для, я не буду називати бригаду, ми співпрацюємо з однією бригадою нашою миколаївською, яка захищає мою родину, вашу родину, наш Миколаїв від нападу агресора. Олександр Плюснін розповідає, більшість пісень у гурту «Крила» російськомовні. Грати музиканти почали більше 18 років тому. Тепер в планах робити україномовний контент. Концерт «Крила» розпочали в день. Треба встигнути до початку комендантської години. Приміщення кафе у глибокому підвалі. Безпечно в разі оголошення повітряної тривоги. Власник рок-хати Віктор Жевнар говорить, зробили майданчик для місцевих музикантів, щоб збирати гроші для допомоги військовим, щоб миколаївці могли зняти стрес, а крім того, підтримати саме українську культуру. У нас є багато рок-музикантів, які підтримують. Це не тільки так ми робимо для того, щоб розвеселити когось. Ні, це ми підтримуємо українську культуру. Бо перемога буде за нами, а культура повинна бути. Наступний концерт «Крила» зіграють 24 червня в Одесі. Марія Савицька, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Серед вболівальників 6-річний Пилип прийшов разом з мамою підтримати брата. Каже, що теж хоче займатися баскетболом. Тут можна кидати м'ячом, щоб забивати кольців. Участь в матчі беруть миколаївські команди. Грають 3-3 до 11 очків або до 10 хвилин. Ми повинні дотримуватися усіх правил, наприклад, таких як кількість очок, які заробляються, це 2-очкові та 1-очкові. Також у баскетболі 3-3 існують такі правила, як в звичайному баскетболі. Тобто ми повинні вести м'яч однією рукою, так і не повинні робити пробіжки. Прийшов підтримати колег колишній гравець муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» Філіп Єпіфанцев. Говорить, не часто, але такі матчі варто організовувати. Миколаїв – баскетбольний город. И все-таки соскучились игроки, зрители, все соскучились. Мало того, это мероприятие проходит не просто как турнир, это турнир в поддержку Збройных сил Украины, а это сейчас самое важное, что может быть в нашей стране. Благодійний турнір організували миколаївські волонтери. Участь бере 12 команд. Каждой команды по 200 гривен за участие. Вот вырученные деньги, скорее всего, мы добавим еще от своего благотворительного, от своей организации, так как, чтобы что-то существенно потратить. К примеру, сейчас у нас есть сбор, мы собираем на квадрокоптер, вот, но этой суммы, скорее всего, будет недостаточно. В подальшому волонтери планують організовувати і інші культурні заходи в місті для збору грошей для Збройних сил України. Заздалегідь подробиці не розголошують. Вікторія Андрушків, Федір Бондар. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.
14 червня в Миколаєві очікується ясна погода зранку, в день мінлива, хмарні з проясненнями, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 19 градусів вночі і до 30 в день. Вітер північний вночі, в день зміниться на західний до 3,5 метрів за секунду, а ввечері північно-західний 4 метри за секунду. Відносна вологість повітря вночі 81%, в день знизиться до 40%. Тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика.